Депутати обласної ради звернулись до Міністерства аграрної політики з проханням перевірити діяльність Держпродспоживслужби у Харківській області. Подробиці дивіться далі. На сесії обласної ради депутати акцентували увагу міністра аграрної політики та продовольства України, а також керівника Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів на численні скарги щодо діяльності Держпродспоживслужби в регіоні. Зокрема, у зверненні депутати вимагають терміново здійснити перевірку зазначеного територіального органу та його керівництва. Голова області Юлія Світлична також підтримала звернення. Я спілкуюся із багатьма представниками органів місцевого самоврядування, зі своїми колегами, і розумію, що така ситуація склалася, на жаль, не тільки в Харківській області, а в цілому вона проявляється в усіх регіонах. Тому думаю, що враховуючи звернення людей і бажання, я думаю, депутатів обласної ради, потрібно звернути увагу на підвищення якості роботи цієї служби і звернутися, якщо є на те факти, і вони підтвердяться, ті факти, які освітлені в засобах масової інформації. Думаю, що буде дуже слушно направити відповідні рішення і звернення до і Генеральної прокуратури, і Міністерства внутрішніх справ, і інших антикорупційних органів. Нагадаємо, що минулого року на хабарі було затримано керівника одного з підрозділів обласного управління Держпродспоживслужби, який повинен був боротися з корупцією. Голова області говорить, що тоді було направлено листа до Держпродспоживслужби з вимогою замінити керівний склад. Людей замінили, але принципи роботи не змінилися, говорить губернатор. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.